Так, мужики, как... Где он ты? Еле-еле-еле, ну, прошивайся. Элитный кризис. Да. Черный, желтый. Черный с красным. Да. Вон еще один. Черная серединка. А это простой клещ. Вот. Два штука. Да, блин, все. А ну, глянь на меня, нема. А, каже, побігали сьогодні добре. Хай, пошли. Да. Це які вже по счету сьогодні? Четвертий или п'ятий. Четвертий или п'ятий. Ні, тому раз, два, три, чотири, п'ять. Це шестий. У мене теж шість штук було. Зараз. Да, 10 минут ходьби. Як будь-то... Ей, не дергай його. Як будь-то током б'є. Так? Да, але ж неудобно тримати. Що? Красний? Він зараз в траві сидів, ай, диви. Це, ну дай, дай він, дай, ну тікай в сторону собачка, щоб я його бачив. Ага, вон він. Да, знімаю. Хоп, улетів. Ти маєш пікнік тут? А хер я знаю. Ну далі. Це вже який восьмий по счету, так? Да? 10 минут. Десять минут в лесу, 8 клещей на каждом. Шеха. Так. Стоять. Стоять.